Тернополем поширюються чутки. Інформація, що колектив «Ватри» страйкує, з'явилася сьогодні вранці в інтернеті. Але керівництво підприємства переконує в протилежному. На виробництві побувала наша знімальна група. У вівторок на одному з тернопільських сайтів з'явилося повідомлення, що працівники корпорації «Ватра» почали страйк. «ІНТБ» вирішив особисто перевірити, що коїться на підприємстві. В складальному цеху «Ватри» щойно завершився обід. На своїх робочих місцях більше двох десятків працівників. Тут вони складають промислові світильники, в іншому місці – прожектори. Як виявилося, усі працівники «Ватри» цими днями на роботі, а в тих, кого немає – звичайний вихідний. Генеральний директор корпорації пояснює, у зв'язку з останніми подіями в країні фірмі не вистачає грошей, тому довелося скоротити кількість робочих днів. Ми працюємо сьогодні 7, від сили 10 днів в місяць максимум. Відповідно, впала і заробітна плата. Ми не маємо якихось запасів таких, ні фінансових, ні інших. Сьогодні у нас складається середня зарплата тільки 1800 гривень. Для прикладу, складальник на «Ватрі» отримує 1500 гривень. Відповідно до зарплати і працюють. Скільки ми працюємо днів, якщо ми працюємо більше днів, у нас більша зарплата. Ну, до 1500, 1400, 1600. Про зменшення кількості робочих днів працівникам «Ватри» повідомили на зборах. За словами директора, всі поставилися до цього з розумінням. Після таких змін жодного працівника підприємства не звільнили. Ні одного чоловіка. І взагалі в цьому році, скажімо, ініціювала адміністрація підприємства, скорочення певне, розумієте, що робиться, але скорочення відносилось до тих людей, які дійсно без яких можна було б обійтися. Тобто ми заміщували одну посаду, скажімо, там, де дві посади, робили одну, і цій людині додавали гроші. Хто розповсюджує неправдиву інформацію про «Ватру», керівник підприємства не знає, проте обіцяє з'ясувати.